цікаві факти про шелеографу Мила. Можна дуже коротенько по реченню сказати, що цікавого ви знайшли в мережі вдома. А що, будь як математик, що на один гектар в Україні претендує 60 українців. Інформація така. Чорноземів тільки. Крім чорнозиму, є ще червоний зем. Червоні. Вся Італія, вся територія Італії червоні. Червоні країни. Якщо про один гектар, на який претендують люди, то на одному гектарі живе 130 тисяч дощових червів, які масу мають 400 кілограм. І переробляють за рік 30 тонн. Так, 30 тонн землі. Молодці! Така цікава інформація, що на французьких виноградниках настільки дорогоцінний ґрунт, що заставляють працівників, коли вони йдуть додому, зішкрібати ось черевиків, повертати назад. А з точки зору психології? Полежати в ґрунті добре.